Що ж, дорогі друзі, жатка Джон Діра, причіпнатка, щоб перевозити жатку, всім привіт, ви на каналі Будні Агро. Що тут, дві фури задіяно, там клас і Джон Дір, сою жнивують. Тут ще жатка класа, прицеп класа і Джон Діра теж прицепчик. Що ви там, як у вас справи, хто що робить, пишімо. Дякуючи моїм колегам за підписники. Соя цього року теж найкраща. Мої друзі скажуть, скільки соя таке дала з гектару. Бачу, що мої колеги пишуть, що соняшник, не соняшник, а кукуруза, вибачаюсь. Так, кукуруза, що не сильно кукуруза дає з гектару. Кукуруза, тобто з гектару, і плюс, що не сильні великі качани. Це теж проблема. Але того разу теж ось там якраз клас, де вивантажувати. А там добирається Джон Дір. Ну бачите, як поле покосили. Ось, що поле дуже гарно, класно це зараз. Жнива йдуть в Настасові. Ось. Вадим Мельник казав, що як там агропроцерію. Кажу, Вадим, агропроцерію жнивує соняшник. То не соняшник, а кукурудзу. Сою. Ось. Так що все чітко, гарно. Щоб у вас було щоб у вас було хороший настрій і було все добре. Йдемо зараз. Ось бачимо, клас пішов туди. Два класи Джон Дір. Ми йдемо зараз до Джон Дір і клас молотить і Джон Дір. Вам гарного настрою перегляду, ну, погода все-таки дає. Ми зараз подивимося, що дає, може там вам скажуть. Ось. Зараз побачимо, як Джон Дір вам покажу. Вадим Мельник дуже хотів покажи, Ігор, покажи. Я тобі зараз покажу, Вадим. Там клас молотять. Ось. Так зараз, я думаю, як то кажучи, класно сюди знімемо. Просто для блогу подивимося. Людям покажу, як молотять собі цього.
Ось. Комбайн роторний John Deere 96S. Так що дуже хороший в користуванні. Ну що ж. Ну що ж, любі друзі, любі колеги, як ваш настрій? Все сьогодні класно. Зараз там клас висипає сою. Ви знаєте, що вже кукурузу, вже все, як то кажучи, скоро будемо жнивувати, а там зараз молотить John Deere. Ось. John Deere. Зараз я вам дещо скажу, який він, що до чого, щоб все було чітко. Ось. У нас сьогодні якраз погода взагалі, типу, воно погода дає, але щоб після обіду дощу не було. Ну все-таки дощу не має бути, бо вчора не було, після вчора, два дня тому, три дня то тоді було дощ, а зараз то вже нема. До вашої уваги представляю 9880i STS John Deere. Почалися жнива, мені дуже подобається, реально, перебувати з колегами у полі від кілометра, від гектару, ви зараз, може, 9 кілометрів. Що ж, зараз комбайн клас вигружається, комбайн John Deere вигружається. Ось, Lexion 580 та John Deere 9880. Що ж, жнива продовжується, продовження. Стартує клас Lexion та John Deere. І дві фури стартують, дивіться, які файні. Ман, ну мені сподобає такі фури. Алло, а той John Deere, короче, такий файний, як ну, мені сподобає такі John Deere. Штаб генеральному каже, добрий. Дивіться, комбайн запускає жатку і починає гарно молотити. Так, так. Вадим, твій улюблений John Deere, певно. Що в тебе теж такий був? Файно, чітко, гарно. Ось DS20 гарний теж ман. Дивіться, то John Deere так чітко йде, правда?
Та ти ну, знаєш, ці джундірі самі кращі техніка. О. Класний Xeon.